день, шановні колеги. Всі ви добре знаєте, що на сьогодні дуже актуальним метод небулазерної терапії стає перелікування респіраторних захворювань. І чим більше ми використовуємо цей чудовий метод, тим більше у нас виникає і міфів, і, на жаль, виникають помилки. Саме на цих питаннях ми сьогодні з вами і зупинимось. Ну, якщо вбити в Google доктор, як робити інгаляції, дотепер ви бачите, є такі рекомендації, якщо лікувати кашель або біль в горлі, що треба робити інгаляції над картоплею, над травами тощо. Але все-таки всі ви добре розумієте, що на сьогодні, і це навіть вже науково доведено, що парові інгаляції не мають ніякої ефективності, а навпаки можуть викликати і бронхообструктивний синдром, і підсилення запального процесу. Отже, на сьогодні одним із надійних, простих і ефективних методів лікування респіраторної терапії є небулазерна терапія. Чому саме? Не потрібно координувати дихання та надходження ліків, тобто простота використання методу. І саме тому цей метод може використовуватись при лікуванні як дітей від народження, так і людей похилого віку, тобто людей будь-якого віку. Мінімальна залученість пацієнта – це швидка доставка ліків. Можна змішувати препарати з іншими сумісними препаратами. Можна використовувати додатково з киснем за потреби. Окрім того, інгаляційний розчин додатково при небулазерній терапії зволожує дихальні шляхи. Ми можемо використовувати високу дозу при необхідності, і при цьому ми не будемо мати системну дію препаратів, і дозу можна регулювати, тобто ми можемо чітко вирахувати дозу, яка потрібна даному пацієнту. Яка область застосування небулазерної терапії? Це лікування гострих та хронічних захворювань органів дихання. Серед захворювань верхніх дихальних шляхів це найчастіше круп або гострий ларингіт, і захворювань нижніх дихальних шляхів це може бути бронхіт, як гострий, так і хронічний. Це може бути бронхіальна астма, її як базисне лікування, так і лікування загострень. Це може бути хронічне обструктивне захворювання легенів дорослих, лікування муковісцидозу. І всі ви добре знаєте, що саме хворі муковісцидозом, основний метод терапії у них використання саме через небулайзер майже переважної кількості препаратів відбувається. Це вірусний бронхіаліт у дітей і бронхоектатична хвороба. Застосування небулазерної терапії також можливе і при інших захворюваннях та процедурах, наприклад, при післяопераційній дихальній недостатності у хворих, що перебувають на штучній вентиляції легень, або для проведення анестезії під час бронхоскопії, для утримання індукованої мокроти з метою її аналізу. Тобто є і додаткові процедури, коли ми можемо використовувати небулайзери. Що стосується протипоказів, то ви бачите, ми маємо їх дуже обмежену кількість, але вони дуже важливі. Це абсолютні протипокази до небулайзерної терапії. Це легенева кровотеча, це травматичний або спонтанний пневмоторакс, бульозна емфізема і серцева аритмія або тяжка серцева недостатність. Ну і окрім того, також це може бути індивідуальна неприносимість препарату. Що саме головне, коли ми починаємо і призначаємо небулазерну терапію? Це саме правильна техніка використання. Це завжди стосується використання, правильна техніка використання будь-якого інгалятора, в тому числі і небулайзера. І при використанні небулазерної терапії дуже важливе саме правильне положення тіла. Як наш пацієнт робить інгаляцію? На цьому слайді ви бачите, як дуже часто наші роблять пацієнти, і це неправильне положення. Вони можуть або читати книгу, або згинатися і дивитися в телефони, в ноутбуки. Але саме це зменшує екскурсію легень при диханні, в актах дихання, і зменшує ефективність призначеної терапії. Тому обов'язково, коли ви призначаєте небулазерну терапію, слід попередити пацієнта, що він повинен мати правильне положення, тобто при проведенні інгаляції не рекомендується нахил тулубу вперед, і, окрім того, одяг не повинен стискати шию, що також або грудну клітину, що також ускладнює дихальні рухи.
Які ми маємо, давайте розглянемо міфи, що стосуються небулайзерної терапії. Один із таких поширених міфів, що в якості розчинника можна використовувати будь-який розчин. І, на жаль, ми спостерігаємо дуже часто використання нестерильних розчинів, таких як дистилірована вода або кип'ячена вода. На сьогодні доведено, що розчин для інгаляції повинен бути ізотонічним, не холодним, тобто кімнатною температури та нейтральним за pH. Дистилірована вода, кип'ячена вода ще більше можуть викликати бронхообструкцію при наявній гіперреактивності бронхів, а також посилювати набряк, який вже є в дихальних шляхах. І єдиним розчинником, згідно всіх рекомендацій щодо проведення небулайзерної терапії, на сьогодні вважається ізотонічний розчин натрію хлоріду. Наступний міф, що об'єм, який наливається в небулайзерну камеру, не має значення. Це невірно, це дійсно міф. Що ж ми маємо в реаліях? Об'єм розчину у небулайзерній камері повинен бути приблизно до 4 мл. Це залежить, перш за все, звичайно, від залишкового об'єму і від віда самого небулайзера, але мінімальний об'єм повинен бути 2 мл, а максимальний 6 мл, не більше. Кількість втраченого препарату можна зменшити, саме оцей залишковий об'єм, довівши початковий об'єм розчину для небулізації до щонайменше 4 мл. Тобто це та кількість, яку зазвичай можна вести протягом 10 хвилин із швидкістю потока 8 літрів на хвилину. І якщо, наприклад, ви призначаєте і в небулі міститься 2 мл препарату, то ви можете рекомендувати в певних випадках додавання ще 2 мл фізрозчину, або якщо просто можна використовувати тільки 2 мл. Ну і окрім того, постукування по камері небулайзера під час розпилення або наприкінці може також ще більше зменшити мертвий об'єм або залишковий. І от хочу вам показати на прикладі саме ті помилки і ті міфи, які ми з вами тільки що обговорили. Дитина, у якій діагноз був гострий стенозуючий ларінотрахеїт, ви бачите, призначається інгаляція через небулайзер мінеральною водою, боржомі і поляною. І на цьому питанні ми з вами обов'язково також будемо зупинятися. Ви бачите, проводиться інгаляція, яка додатково до адреналіна і пульмікорта призначається 5 мл фізрозчину, тобто загальний об'єм буде майже 8 мл, але чітко вказується 5 хвилин робити інгаляцію. Тому саме тут інгаляція не мала своєї ефективності, оскільки дитина майже не отримала дуже невелику кількість препаратів, які би дозволили полегшити її стан. І в подальшому лікар рекомендує знов-таки інгаляційний глюкокортикостероїд 2 мл розвести 5 мл кип'яченої води і робити інгаляцію 5 хвилин 4 рази на день. Тобто, на жаль, на цьому прикладі ми можемо розглянути майже всі помилки, які спостерігаються при призначенні небулайзерної терапії. Використання кип'яченої води, використання великого об'єму, використання вказівка терміну використання інгаляції, а також використання мінеральної води. Чи можна інгалювати мінеральну воду? На сьогоднішній день в Україні і взагалі ніде в світі не існує мінеральної води, яка мала би позначку, що вона може використовуватись для інгаляційної терапії через небулайзер. Мінеральна вода не стерильна, вона може призвести до бактеріальної контамінації. Мінеральна вода містить нелегкі кислоти, які не можуть бути в подальшому виведені з легень. І окрім того, мінеральна вода містить вуглекислий газ, який також ще більше може підсилити і гіпоксію, і бронхообструктивний синдром. І от хочу вам ще один навести приклад. Ви бачите, це заключення було зроблене в травні місяці 24-го року. Чому я його показую? Бо здавалось же, що майже лікарі не використовують і не призначають інгаляції з боржомі. Але, на жаль, ви бачите, призначається при бронхообструктивному синдромі невротичного генезу, призначається інгаляція з боржомі 14 днів 2 рази на тиждень. Тобто це
помилка, і ніякого ефекту від цього лікування не буде, а тільки може бути погіршення у пацієнта. Наступний міф – небулазерну терапію не можна проводити при підвищенні температурі тіла. Що ми маємо в реаліях? Небулазерну терапію можна проводити при будь-якій температурі тіла, якщо для цього є показання. Це не впливає ані на властивості препарату, ані на реакцію з організму. Жоден з погоджувальних документів щодо застосування небулазерної терапії на сьогодні не містить заборони на використання її при підвищенні температури тіла. Звичайно, якщо у пацієнта 38 або 39 температура, він не буде робити в цей час інгаляцію, але можна використати жарознижувальний препарат і після цього можна, коли температура трошки знизиться, можна проводити небулазерну терапію. Наступний приклад, де ми можемо розібрати з вами помилки. Ви бачите, діагноз – гостра респіраторна інфекція, гострий фарінготрахеїт, хронічний тонзиліт. Призначається терапія через небулазер, знов-таки призначається боржомі і призначається протинабрікова суміш. Окремо лікар її розписує. Ножпа – півампули, еуфілін – півампули, супрастін і дексаметазон. Тобто, на жаль, дотепер є такий міф, що можна використовувати через небулайзер системні кортикостероїди або інші препарати, які містяться в ампулах. Це неправильно. Системні препарати гормональні або інші не дають ні діють місцево, вони мають саме системну дію, а не топічну, тому їх призначення в інгаляційній формі не тільки не має сенсу, а і заборонене, тобто немає показів, ми не можемо їх використовувати. Наступний приклад, ви бачите, інгаляції рослинних препаратів, суміші рослинних препаратів. Чи ми можемо це робити? Що ми можемо використовувати, а що ні, для інгаляції через небулайзер? На сьогодні доведено, що категорично протипоказано використовувати через небулайзер всі розчини, які містять масла, суспензії, а саме відвари і настої трав, мікстури від кашлю, різні розчини для полоскання, оскільки саме ці інгаляції за допомогою небулайзера абсолютно неефективні, а можуть навпаки провокувати розвиток бронхіалу. Бронхообструктивного синдрому. Знов ще раз підкреслюю, системні кортикостероїди в ампулах не використовуються, і ліки, які не мають інгаляційних форм і не діють на слизову оболонку бронхів, такі як ножпа, еуфілін, папавірін, антигістамінні препарати тощо. Які, окрім того, ми, на жаль, також спостерігаємо помилки небулайзерної терапії. Це, наприклад, дублювання медикаментозної терапії, тобто призначення препаратів з однієї групи. Наприклад, призначається санбульбутамол через небулайзер, призначається розчин комбінованого препарату фенетиролу в сполученні і протропіуму броміда, і також призначається пероральний сальбутамол. Все це призводить до підсилення і проявів побічних ефектів при використанні саме небулайзерної терапії. Окрім того, часто спостерігається така помилка, як одночасне використання через небулайзер інгаляційних глюкокортикостероїдів, будесаніда та флютіказона. Призначення препаратів поза показаннями, тобто діагноз гострий ріносінусіт, а призначається або навіть гостра респіраторна вірусна інфекція, а призначається інгаляція з інгаляційним глюкокортикостероїдом. Використання, наприклад, розчинення капсул сухопорошкових інгаляторів у камері небулайзера. Призначення бронхолітиків короткої дії, а саме сальбутамолу або комбінованого препарата при крупі. Призначення флютіказона дітям до 4 років, а також при лікуванні крупа. І, як я вже сказала, призначення, які не відповідають діагнозу. Окрім того, ми спостерігаємо часто використання неправильної дози препарату і порушення частоти використання, яке не відповідає інструкції. І всі ці помилки, знов-таки, ми можемо розглянути з вами, на жаль, на рекомендаціях
ви бачите у пацієнта обструктивний синдром, призначається комбінований препарат і, окрім того, пероральний препарат, який містить сальбутамол. У цього пацієнта спостерігалась виражена тахікардія, а саме побічний ефект реакції на сальбутамол. Діагноз гострий рінофарингіт. Пацієнт хворіє другу добу, у пацієнта немає хрипів в легенях, призначається бета-2 агоніст короткої дії, небутамол через шляхом небулізації. Це також помилка призначення препарата не за показами. На цьому ви бачите рекомендація: дитина має рецидивуючий обструктивний бронхіт, призначаються інгаляційного глюкокортикостероїда і сальбутамол, призначається спочатку одним лікарем в дозуванні 5 крапель, а інший лікар міняє на 12 крапель. Дитині 7 років, зрозуміло, що ефекту від такої кількості препарату ніякого не було. Якщо ви призначаєте Вінталін, то всі ви добре пам'ятаєте, сальбутамол. Якщо всі ви добре пам'ятаєте, що ми можемо призначати його починаючи з 4-річного віку, і вже в цьому віці ми призначаємо повну небулу, тобто не треба нічого ділити, зменшувати або призначати тільки краплях. А от коли ви призначаєте комбінований препарат, то пам'ятаємо, що дітям до 6 років ми можемо його призначати не більше ніж 10 крапель. І частота призначення бета-2 агоніста короткої дії повинна бути, ну, за станом, звичайно, пацієнта, але найчастіше, якщо це загострення, наприклад, або бронхообструкція, призначаємо 3 рази на день. А інгаляційний глюкокортикостероїд ми призначаємо лише 2 рази на день, тобто тільки кожні 12 годин. На наступному слайді ви бачите дитину знов-таки з бронхообструктивним синдромом. Призначається дитині 7 років, призначається інгаляції по півнебули і сальбутамола, і призначається інгаляції з будесанідом, інгаляційним глюкокортикостероїдом. Спочатку 3 рази на день, потім 2 рази на день, потім 1 раз ввечері. Хочу вам нагадати, як я вже сказала, що інгаляційний глюкокортикостероїд призначається 2 рази на день. І якщо ви його призначаєте у пацієнта, у якого на фоні вірусної інфекції є вірус індукований візінг або бронхообструкція, або загострення бронхіальної астми, то дозування інгаляційного глюкокортикостероїда повинно бути весь час однаковим. І інгаляції інгаляційного кортикостероїду повинні тривати від 7 до 10 днів. Отже, оце поступове зменшення, це також є помилкою небулайзерної терапії, призначення короткочасних курсів лікування інгаляційного кортикостероїда із-за страха звикання або проявів побічних реакцій, або поступове зменшення дози. Хочу нагадати вам, що регулярне використання інгаляційних препаратів для лікування бронхообструкції або астми не викликає звикання і не викликає майже побічних реакцій, які характерні для системних кортикостероїдів. І синдрому відміни по короткочасному застосуванню ІКС не буває. Тому ви призначаєте, як вже казала, на 7-10 днів в постійному дозуванні і потім відміняєте, нічого поступово не зменшуючи. Але обов'язково слід нагадати пацієнту, що після інгаляції необхідно обов'язково прополоскати рот. Чому підкреслюю, оскільки також дуже часто ми стикаємося з рекомендацією запити. Ні, слід прополоскати рот кипяченою водою і в разі використання маски ретельно вимитись, не зачіпаючи зону очей. І ще одна помилка – це обмеження часу інгаляції. Чи слід це робити? Ні, слід дати рекомендацію тільки пацієнтам, що треба робити інгаляцію до тих пір, поки йде утворення постійного аерозолю, тобто постійного пару. І найчастіше 80% препарату інгалюється за перші 5-8 хвилин, в середньому до 10 хвилин. Але це залежить від типу та технічних характеристик небулайзера, об'єму камери, тому ви просто даєте рекомендацію використовувати, дихати, поки йде постійний пар.
Ще наступна помилка – це поліпрагмазія, це використання великої кількості препаратів. Наприклад, 2-3 препарати призначаються через небулайзер, плюс пероральні форми різних препаратів. В результаті пацієнт або його батьки самостійно вирішують і обирають, що їм купити, і внаслідок можуть залишитися ті препарати, які патогенетично не обґрунтовані в цьому випадку. Змішування великої кількості ліків не можна робити суміш в одній інгаляції із 4-5 препаратів. І саме які препарати ще можна змішувати, визначається виключно інструкцією для медичного застосування. Ну і ще є однією із поширених помилок, є недостатня дезінфекція і очищення небулайзера після його використання. Це також може призвести до інфекцій або зниження ефективності ліків. На цьому слайді ви бачите сумісність медикаментів для небулайзера лазерної терапії. Хочу нагадати вам, що ми можемо використовувати не більше 2 препаратів, і якщо немає інформації, препарати категорично не можна змішувати. Ну і хочу зупинитися на крупі, це захворювання, при якому ми використовуємо небулазерну терапію, саме використання інгаляційного глюкокортикостероїда через небулазер є як швидка допомога при крупі, як ускладнення гострої вірусної інфекції верхніх дихальних шляхів. А також ви знаєте це добре під захворювання як ларинготрахіобронхіт або підзв'язковий ларингіт. Це найпоширеніше причина обструкції верхніх дихальних шляхів у дітей. Це пов'язано з анатомо-фізіологічними особливостями гортані у дітей раннього віку. Отже, що ми, враховуючи, що в основі основний механізм при гострому обструктивному ларингіті є напряг, то в цьому випадку не показано призначення бронхолітиків короткої дії, не показано призначення мукорегуляторів і гіалуронової кислоти, не використовуються препарати з ампул, про які ми вже казали, не використовуються антисептики, а саме єдиний препарат, який ми можемо використовувати через небулайзер, це інгаляційний кортикостероїд будесанід. І саме тільки цей інгаляційний кортикостероїд має показання саме використання при крупі. Це перша допомога. Які ми маємо причини, чому ми саме обираємо оригінальний будесанід під назвою Пульмікор? Це більш швидкий протизапальний ефект у порівнянні з системними глюкокортикостероїдами. Це оригінальний небулайзерний інгаляційний кортикостероїд для лікування крупу. Це препарат, який ми можемо використовувати, починаючи у дітей від 6-місячного віку, а також у вагітних жінок. Це практична зручність для пацієнта, неінвазивний шлях ведення і препарат діє місцево і не чинить системного впливу. Але хочу зупинитися лише на дозуванні. Саме при лікуванні крупу доза повинна бути високою, вона повинна складати 2 мг. Цю дозу слід використати за один прийом або двічі по 1 мг з інтервалом 30 хвилин. Таке введення препарату можна повторювати кожні 12 годин, максимум до 36 годин або до клінічного покращення. І саме головне, коли ви лікуєте круп, то в даному випадку, незалежно, по-перше, від віку, це може бути і дитина 6 місяців, і дитина 6 років, ви використовуєте 2 міліграма. І в цьому випадку не слід розводити фіз розчином. Окрім того, всі ви добре пам'ятаєте, що ми маємо пульмікор в дозуванні 0,5 мг в 1 мл і 0,25 мг в 1 мл. Це дуже важливо, слід вказувати, яку саме дозування ви призначаєте. Тобто, якщо 2 мг, ми призначаємо одночасно 2 небули, де в 1 мл міститься 0,5 мг, або 4 небули, де в 1 мл міститься 0,25 мг. Ну і на сьогодні саме цей тривалий термін більше ніж 40 років використання суспензії пульмікорту доведена його не тільки висока ефективність, а й висока безпека. Використання може бути у вагітних жінок, може бути у дітей, починаючи з 6-місячного віку. Препарат не призводить до остеопенії, не впливає на рівень кортизолу і не впливає на лінійне зростання дітей в подальшому.
подальшому. Отже, небулазерна терапія є ефективним засобом доставки ліків для лікування респіраторних захворювань, особливо у дітей і пацієнтів, які мають труднощі з координацією вдиху із інгалятора. Обов'язково правильна техніка використання. Важливо правильно підбирати ліки для небулазерної терапії. Саме медичні працівники повинні активно навчати пацієнтів і їх членів родини правильному використанню небулазерів, а також розвіювати міфи та помилки, які пов'язані з цією терапією. Кожен пацієнт унікальний, і терапія повинна бути адаптована до його конкретних потреб. Небулазерна терапія може бути більш підходящою для одних пацієнтів, тоді як іншим краще використовувати інші методи інгаляційної терапії. І саме ми, лікарі, постійно повинні оновлювати свої знання про небулазерну терапію, оскільки нові дослідження і рекомендації можуть змінити підхід до лікування респіраторних захворювань. Я дякую вам за увагу.